Що може статися, якщо їхні батьки відмовляться від вакцинації? Цей хлопчик стане олімпійським чемпіоном, якщо не помре від кашлюка. А от дівчинка, розумні оченята, напише книгу, якщо не помре від ускладнень кору. Цей крихітка відкрив би нову планету, якби не правець. Кожен з них мав би велике майбутнє, якби батьки зробили їм щеплення. Хворобам байдуже, про що мріє ваш малюк?